На відео, яке надіслав нам хмельничанин Андрій, видно, що вода в річці брудна з зеленими плямами та піною. Чоловік каже, відео відзняте на телефон у неділю ввечері під час відпочинку на березі річки Південний Буг. За його словами, на річці були відпочивальники, які не зважали на брудну воду і купалися. Чому вода позеленіла? Ми запитали у голови Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи еколога Юрія Резнікова. За його словами, зелений колір води викликаний процесами її цвітіння через глобальне потепління. Те, що сьогодні міліють річки, менше стає води, а сонця стає більше, вода прогрівається місцями до самого дна, і це ясно, що викликає якісь процеси. Плюс скидаються різні органічні речовини в річку, і від цього починається цвітіння. Це якісь водорослі там. Вони споживають кисень, забирають кисень, і наступним шляхом може бути замор риби. Юрій Резніков каже, такі процеси цвітіння води спостерігаються вже давно. Проте щороку купатися в річці дозволяють. Декілька років тому назад, коли гнила річка Південний Буг, всю зиму гнила річка, загнивала, і процес дійшов до того, що вже наступного року відкривається пляжний сезон. Начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління обласної держпродспоживслужби Ігор Баланюк каже, проби води беруть в офіційно визначених ділянках для купання та здійснюють наглядові функції за об'єктами першої та другої категорії. Тобто тими об'єктами вода, з яких використовується населення для питних потреб, або виключно в зонах рекреації, тобто в узаконених зонах рекреації, тобто в тих місцях, де проводиться відпочинок населення. Конкретніше це пляжі. Всі інші точки відбору і контроль за якістю води, її безпечністю здійснюють інші служби, на які покладені ці функції. Нагадаю, на Хмельниччині перевірили воду на 14 пляжах та визнали їх придатними для купання. Такі результати досліджень станом на 31 травня надав виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. Вода відібрана на пляжах Хмельницької області, зокрема, місто Старокостянтинів. В Старокостянтинівському районі два пляжа відповідають, в Волчиському районі два пляжа відповідають санітарним вимогам. Тобто вода придатна для купання на цих пляжах. Ізяслав, Нітішин, Славута, Красилів, Полонне. Дві проби з Кам'яно-Сподільського району, село Велика Слобідка, там два пляжа. Дві ріки і Рів'єра, Подільська Рів'єра. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.